внесок є, санкцій немає. Коли запрацює кремлівська доповідь? Росія і Китай – загроза для Америки. Гучний виступ Трампа. Високотехнологічна олімпіада. У Південній Кореї гостей зустрічають роботи. Про все це просто зараз. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. І починаємо з сумної звістки. Пішов з життя перший космонавт України Леонід Каденюк. Про це повідомила агенція ОНН, посилаючись на джерела, близькі до оточення Каденюка. Повідомляють, що він раптово помер у парку Царське село у столиці ще до приїзду швидкої. Леоніду Каденюку було 68 років. Наприкінці 97-го року він був у складі екіпажу американського шатла «Колумбія» місії СТС-87. Під час польоту виконував біологічні експерименти спільного українсько-американського проекту. І маємо втрати на фронті. Загинув український військовий, двоє поранені. Минулої доби бойовики тричі відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Усі атаки були на Донецькому напрямку. З мінометів та гранатометів противник обстрілював околиці Пісків і Лебединського, а з кулеметів і стрілецької зброї бойовики гатили біля Водяного. Українські військові на провокації не піддаються і дотримують режиму тиші. Сьогодні у Мінську чергова зустріч тристоронньої контактної групи. Усі учасники вже розпочали роботу в підгрупах. На порядку денному – звільнення заручників, ведення миротворчої місії ООН на непідконтрольну територію Донбасу і створення іще однієї робочої групи. Її учасники розглядатимуть винятково відновлення контролю України над ділянками кордону з Росією. Створити таку групу запропонувала українська сторона на попередньому засіданні у Мінську. Говорити про вибори на Донбасі можна буде лише після введення миротворчої місії ООН на всій непідконтрольній території. Так вважає спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Напередодні у Брюсселі він підсумував нещодавню зустріч із помічником Путіна Сурковим. Волкер наголосив, що без місії ООН вибори на Донбасі неможливі. Так само вони неможливі, допоки не виконані всі мінські домовленості. Насамперед, Росія має вивести свої війська з окупованого Донбасу, наголосив Волкер. Розв'язати конфлікт на Донбасі можна лише шляхом мінських домовленостей, погодились міністри закордонних справ України та Італії. Напередодні Павло Клімкін і Анджеліно Альфано зустрічалися у Києві. Альфано, нагадаю, він недавно очолює ОБСЄ. Сьогодні у супроводі Клімкіна він вирушив на Донбас, щоб особисто оцінити ситуацію. Про врегулювання конфлікту говоритимуть у форматі нормандської четвірки. За словами Клімкіна, зустріч запланована на 16 лютого на рівні міністрів закордонних справ. Під час цієї зустрічі, якщо, звичайно, Росія на неї погодиться, буду концентруватися саме на питаннях безпеки, звільнення наших заручників і політичних в'язнів і доведенню до Росії, що не існує жодної розумної альтернативи реальній миротворчій місії на території окупованого Донбасу. Ми чітко розуміємо, що не можна по-іншому виконувати мінські домовленості, і ми не можемо дивитися на сьогоднішню ситуацію і вважати її нормальною. І ми також сподіваємося, що і в нормандському форматі, і в рамках інших переговорів, які проходять, все-таки ми зможемо повернутися до правильного виконання мінських домовленостей і зміни ситуації. Росія і Китай загрожують інтересам Сполучених Штатів. Про це заявив Дональд Трамп у своєму першому зверненні до Конгресу. Одним із найважливіших здобутків своєї адміністрації президент назвав перемогу над ІДІЛом у Сирії та Іраку. Обіцяв не повторювати помилок попередніх президентів щодо Північної Кореї, яку назвав кривавим режимом. Щодо внутрішніх справ, анонсував масштабну програму оновлення інфраструктури вартістю 1,5 трильйона доларів, а також модернізацію ядерного арсеналу, щоб США могли відбити будь-яку атаку. Скрізь ми стикаємося з режимами, що порушують міжнародні норми, терористичними угрупуваннями і супротивниками, такими як Китай і Росія, які кидають виклик нашим інтересам, нашій економіці та нашим цінностям. У протистоянні цим загрозам ми знаємо, що слабкість неминуче веде до конфліктів, а сила – найкращий захист.
У Міністерстві фінансів США розповіли, коли кремлівська доповідь стане реальними санкціями для Росії. Голова відомства Стівен Мнучин повідомив, що нові обмеження запровадять, ймовірно, вже за кілька місяців. Стосуватимуться вони і осіб, зазначених у секретній частині доповіді. Її теж мають опублікувати. Посадовець роз'яснив, оприлюднений список поки що не є санкційним. Тож ділові стосунки для громадян США чи будь-яких інших країн з ними зараз не заборонені. У переліку, який Мінфін опублікував у ніч проти 30 січня, 210 осіб. Це олігархи зі статками понад мільярд доларів і вся владна верхівка Росії. Зволікання з новими санкціями проти Росії обурює американських сенаторів. Із відповідним листом вони звернулися до держсекретаря Рекса Тілерсона. 20 сенаторів-демократів вважають, що Дональд Трамп ігнорує законодавство. Зокрема, так званий закон про протидію супротивникам Америки за допомогою санкцій, ухвалений ще влітку. Саме цей документ став основою для кремлівської доповіді. І цього, на думку сенаторів, недостатньо. Нові обмеження, вважають парламентарі, потрібні ще й для того, щоб не допустити втручання Росії у вибори до Конгресу наприкінці року. Захист та допомога бізнесу – чи не найголовніший напрямок роботи українського уряду на цей рік. Про це сьогодні на засіданні Кабміну говорив Володимир Гройсман. Зараз, за його словами, розроблено 35 законопроєктів, що мають здолати проблеми, з якими стикаються підприємці. Нововведення, переконаний прем'єр, допоможуть розвиватись бізнесу. А це – основа економічного зростання країни. Ми визначили 5 пріоритетів. Ми маємо забезпечити прозорий доступ до державних ресурсів бізнесу. Ми маємо забезпечити дерегуляцію та поліпшення бізнес-клімату і спростити ведення бізнесу в країні. Ми маємо забезпечити захист прав бізнесу, також полегшення доступу до фінансування, тому що фінансування і фінансові ресурси потрібні для інвестування і пришвидшення економічного зростання. А також ми маємо заохочувати в Україні інновації. У Вінниці всі школи зачинили на карантин. У місті спала грипу. Від початку року там майже 39 тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Третина хворих – діти, повідомили у Вінницькій міській раді. Тож усі загальноосвітні навчальні заклади не працюватимуть до 6 лютого. Потім влада вирішуватиме, чи варто продовжувати канікули. В Україні можливі нові спалахи кору. Про це заявив директор Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта. Нову хвилю захворювань очікують уже в лютому-березні. А от яка ситуація зараз, розкажуть мої колеги. Найбільше хворих на Прикарпатті. В Івано-Франківській області зафіксували понад 600 випадків. На другому місці – Одещина – майже 500. Стільки ж хворих і на Закарпатті. Далі йдуть Буковина та Львівщина. Напруженою залишається ситуація з кором у Запорізькій області. Якщо торік до лікарень потрапили трохи більше 200 людей, то в січні цього року інфекцію підхопили вже 109. Радує одне, кажуть медики, вакцини в регіоні вистачає. На території Запорізької області дополнительной иммунизации подлежало 42 тысячи детей. По состоянию на сегодняшний день привито более 37 тысяч детей. Наймасовішим спалах кору був у Кушугумській школі. В листопаді небезпечну інфекцію занесла вчителька початкових класів. Тоді захворіли 40 дітей. Переважно невакциновані. І додають, зате тепер дедалі більше батьків роблять щеплення своїм дітям. Те 5%, які залишилися, це временні медотводи по болезням. Діти вакцинуються, батьки зрозуміли, що треба обов'язково вакцинуватися. У Дніпрі медики також продовжують діагностувати кір. Щоправда, хворих менше. За день до інфекційної лікарні звертаються в середньому 3 людини. І знову переважно нещеплені. Прививочне діло відійшло у нас на другий план. Що привело к чому? К росту и даже эпидемии кори на Украине. В настоящее время у нас в инфекционной больнице находится 5 человек. Это и взрослые, и дети. Утім, заспокоюватись рано, кажуть медики. Після кору очікується спалах ще одного не менш небезпечного інфекційного захворювання – дифтерії. Перші випадки вже зареєстровані. На теперішній час ми знаємо, до нас колеги зверталися з Луганської області, які говорили про те, що офіційне екстрене повідомлення надійшло про локальну форму дифтерії у одного з молодих людей.
Але кір відступати, схоже, не збирається. У лютому-березні лікарі прогнозують нові спалахи. При цьому з вакциною, як і раніше, проблеми. Наприклад, на Одещині вже заявили – необхідно ще 12 тисяч доз. Юлія Жешко, Сергій Бардюжа, Олена Мендалюк, Ігор Воробій, Євген Кудінцов. Новини, телеканал «Інтер». До речі, в Одесі карантин через спалах кору цього тижня закінчився. Але 3 тисячі дітей, в яких немає щеплень, відвідувати школи, садочки досі не можуть. До занять не допустили навіть тих, кому вакцинація заборонена за станом здоров'я. Що освітяни планують натомість? Як реагують батьки, дізнавалися мої колеги. На вимушених канікулах одеські школярі були й 2 тижні. Тепер жорсткий карантин знято. Лікарі кажуть, ситуація з кором у місті потроху стабілізувалася. Останні кілька днів нових пацієнтів таким діагнозом поменшало вдвічі. В общем, є тенденція. Ну, давайте подождемо пару днів, ще посмотрим, як буде. Будемо надіятися, що це перший дзвіночок до стабілізації. Утім, для дітей є обмеження. Тим, у кого немає жодного щеплення від кору, відтепер заборонено відвідувати заняття в школі. Вони навчатимуться за індивідуальними графіками, переважно вдома. Педагоги вже записали відеоуроки і виклали в інтернет. Здравствуйте, дорогі друзі. Тема нашого уроку – состав слова. Ми зараз столкнулися з такою ситуацією, що сучасне молоде покоління краще розуміє комп'ютер, ніж живого учителя. З такою позицією не згодна Марія, мати 9-річної Маші. Дівчинка – алергік, тому щеплення від кору їй не робили. Але до школи адміністрація дитину все одно не пустила. Не варіант з відеоуроками, батьки погодилися. Їм запропонували альтернативу – навчання після загальних занять. Об'яснили тим, що це буде дитина приходити в обговорене з учителем час, і учитель в індивідуальному порядку буде їй об'ясняти пройдений матеріал, те, що вони проходили з дітьми в школі. Складніше з дитячими садками. Там жодної альтернативи не пропонують, скаржиться Олена, мама Дарини. Дівчинку не вакцинували за медичними показаннями. Тепер жінка змушена сидіти з дитиною вдома. Я не можу з цього працювати. Я мать-одиночка, мені треба працювати. У мене немає дідусів і бабусів, у мене батьки в Харкові живуть. Як довго триватиме така заборона, ніхто не знає. Загалом в Одесі до занять у школах і дитсадках не допустили 3 тисячі дітей. Батьки деяких вже готують колективні позови до суду, а в п'ятницю готові вийти на пікет до мерії. Андрій Анастасов, Ігор Маханошин. Новини, телеканал «Інтер». Швидка з минулого століття. На Волині, зателефонувавши 03, можна так і не дочекатися допомоги. Старенські спецавтомобілі ламаються дорогою. В області кожна друга карета швидкої розвалюється на ходу. Чи є шанси відновити автопарк, з'ясовували наші кореспонденти. Тут же який бляхи, ми тут самі вже робили. Так, а всередині що там робиться? Товше. Як їздила? Місяць назад, щоб обслуговувала клієнтів. Возити хворих цей УАЗик не зможе ще довго. Машина зійшла з дистанції від старості. Їй вже понад чверть століття. От газеля стоїть. Це вже сучасна, більш-менш машина. 15 років випуску має. Ну вона теж є знищена. Ну як знищена? Ржава, кузово перекошені, двері відкриваються на ходу. Ну, немає доцільності вкладати великі кошти для ремонту даного автомобіля. На балансі обласного центру екстреної допомоги понад сотня спецавтомобілів, половина в аварійному стані. І використовувати їх не можна. Зараз в нас в автомобілі рахується 113. Із них не відповідає ДСТУ 69 автомобілів. Тобто ці автомобілі нам необхідно обновити. Із тих 69, 47 автомобілів – це УАЗи старого радянського зразка. Щоправда, трапляються і новенькі. Peugeot 35 отримали 2014-го, але і ті час від часу ламаються. Цей центр обслуговує всю Волинську область. Щодня надходить понад 500 викликів. На чергування 72 бригади медиків. Доїхати до пацієнта за 20 хвилин, як встановлено нормами, нереально. Скажіть, як на такому автомобілі доїхати до виклику і забезпечити 20-хвилинний доїзд в сільській місцевості або 10-хвилинний по місту? В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, усе впирається в гроші. Один укомплектований спецавтомобіль коштує понад 2 мільйони гривень. Таких грошей у бюджеті немає. Міністерство охорони здоров'я відповідно проінформовано про потребу
в області на поновлення автомобільного, спеціального автомобільного транспорту на екстреній медичній допомозі. І я сподіваюся, що після затвердження обласного бюджету ми будемо мати вже відповідні позитивні кроки. Медики сподіваються, що на них усе ж звернуть увагу, адже ще трохи і виїжджати на виклики вони вже просто не зможуть. Даніл Снісер, Марія Андрійчук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер». На Запоріжжі 17-річний юнак ледь не загинув, провалившись у відстійник для води. Це трапилось напередодні на околиці Мелітополя. Випадковий перехожий викликав рятувальників, коли почув, як хтось кличе на допомогу. Переляканого підлітка знайшли в покинутому відстійнику 4 метри завглибшки. Хлопця витягали за допомогою штурмової драбини і передали лікарям. На Кіровоградщині підполковника і майора поліції упіймали на кришуванні наркобізнесу. У місті Олександрія щомісяця наркоділки сплачували по 10 тисяч гривень місцевим керівникам відділу поліції. Під час отримання чергової данини гори поліцейських і затримали. В них при собі виявили наркотики. Слідство вбачає, що вони не лише покривали торгівлю метамфетаміну, а ще й примушували інших поширювати наркотики. Підозрюваним світить до 10 років тюрми. Перебувальника бойовиків до терористичних угруповань затримали в аеропорту Бориспіль. Громадянин Киргизстану прибув до Києва з Анкари. За даними прикордонників, чоловіка розшукує Інтерпол за причетність до терористів і ділу. Затриманого одразу передали поліції. Австрія та Угорщина вимагатимуть посилити охорону зовнішніх кордонів ЄС, заявили лідери держав Себастьян Курц і Віктор Орбан. Угорський прем'єр вважає, що якщо не захищені зовнішні кордони, в Україні виникає бажання закрити внутрішні. А це, на його думку, призведе до обмеження свободи пересування у Європі. Канцлер Австрії натомість заявив, що не вдаватиметься до радикальних кроків, хоча міграційна політика ЄС і потребує реформ. А радше буде посередником між ЄС і державами, які не хочуть приймати у себе біженців. Нові протести в Каталонії. Сотні людей обурені тим, що парламент відклав голосування за призначення голови регіонального уряду. Напередодні спікер переніс засідання, не назвавши дати. Кандидат на посаду єдиний – Карлес Пучдемон. Чимало протестувальників прийшли в масках із його портретом і намагалися прорватися до будівлі парламенту. Сам політик перебуває в Бельгії, бо на батьківщині йому загрожує арешт. Та щоб стати каталонським президентом, за законом йому необхідно приїхати до Барселони. Кілька сотень працівників будинків для літніх людей вийшли на страйк до Міністерства охорони здоров'я у Парижі. Люди вимагають збільшити кількість доглядачів за старенькими. Кажуть, за побутовими турботами не мають часу на спілкування зі своїми підопічними. Адже більшість поважних людей почуваються самотніми і потребують підтримки. Зараз у кожного доглядача приблизно по 6 пацієнтів, хоча за урядовими рекомендаціями має бути лише один. А іранські жінки наважилися протестувати проти хіджабів. Їх надихнула активістка з Тегерана. У середмісті вона зняла головний убір і почала розмахувати ним, наче прапором. Її заарештували. Втім, тепер цей приклад наслідують десятки жінок. Щоправда, акції поодинокі. Іранки викладають фото у соцмережі з підписом «Дівчата з вулиці Енглаб». Саме там відбувся перший показовий протест. Порушницям теж загрожує арешт, адже носіння хіджабу передбачено іранськими законами. Вертоліт врізався у житловий будинок у каліфорнійському місті Ньюпорт-Біч. Троє людей загинули, і ще це двоє пасажирів і перехожі, і ще двоє травмовані. Хто вони, поліція поки що не встановила. Також гвинтокрил пошкодив одну зі стін будинку. Причина падіння теж невідома. 107 мільярдів доларів стягнули з саудівських принців і бізнесменів, підозрюваних у корупції. Саме стільки збитків через них зазнала держава. Після сплати штрафів високопосадовців відпустили. Впродовж 2 місяців їх утримували у 5-зірковому готелі. Під вартою залишилися іще 56 підприємців, міністрів і членів королівської сім'ї, які відмовляються сплатити компенсацію. Король фруктів – дуріан з божественним смаком і нестерпно огидним запахом. Та в сингапурському кафе з нього навчилися готувати будь-які страви – від піци до морозива. Чому цей дивофрукт таки варто спробувати? Дивіться далі.
У цьому сингапурському кафе знають, як пахне успіх. Їхня основна принада – страви з дуріану. Це великі плоди, колючі ззовні, соковиті всередині, але з жахливим запахом. Їхній аромат часто порівнюють із сумішшю запахів каналізації, чеснику та брудних шкарпеток. Вивітрити його з приміщення дуже складно. Через цю неприємну особливість фрукт заборонений у більшості готелів, метро, в літаках та громадських місцях. Але жителі азійських країн куштувати плоди радять обов'язково, хоча й затуливши носа. Дуріан можна споживати окремо або ж як закуску чи десерт, але наша компанія захотіла зробити його інгредієнтом основних страв. Наприклад, картопля фрі із соусом з дуріану чи нагетси. Також у нас є піца. Шанувальники обожнюють дуріан на смак. Кажуть, він ніжний, кремовий і нагадує сир чи комбінацію екзотичних фруктів – банана, манго, папаї разом з ваніллю. Огидний запах дає колюча шкірка плоду, а м'якоть усередині солодка. На батьківщині в Південно-Східній Азії дуріан вважають делікатесом. Оскільки фрукт багатий на вітаміни, його використовують і в медицині. Складно пояснити смак, але насправді плід солодкий. Дуже смакує. Тож доля короля фруктів така, що його або люблять, або ненавидять. Я насправді тут з дружиною, але вона пішла, бо терпіти не може дуріан, а я просто обожнюю. Якщо вам не сподобається дуріан, кафе повертає гроші. Це їхня гарантія. Було б непогано, якби й інші заклади так робили. У сингапурському кафе пропонують морозиво з дуріаном, цукерки і навіть каву. Туристи залюбки вчаться чистити плід самостійно в рукавичках. Також продукти з нього можна взяти із собою. Їжу загортають у вакуумні пакунки, аби запах не дошкуляв. Планують також розширити меню і вигадати нові страви з незвичайним плодом – рис і пасту. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Поховання віком майже 2,5 тисячі років знайшли мексиканські археологи. Розкопки проводили неподалік Мехіко. Виявили 12 скелетів. Ідентифікували двох жінок, чоловіка, 5-річного хлопчика і немовля. Усі вони лежали поруч, деякі тримали в руках горщики і каміння. Тож вчені припускають, що ця група людей перед смертю виконувала релігійний обряд. Раніше у цій місцевості археологи відкопали давнє поселення, яке проіснувало близько 5 тисяч років. Гостей на зимовій олімпіаді у Південній Кореї зустрічають роботи. Один із таких велетень FX-2 прославився тим, що ніс олімпійський вогонь. Що ще вміє дивомашина, дивіться самі. Де не проїхати на колесах, пройде робот FX-2. Принаймні на це сподіваються вчені з Південно-Корейського інституту науки та технологій. FX-2 – їхня остання розробка. Двометровий велетень важить майже 300 кілограмів і з легкістю підіймає дорослого чоловіка середньої ваги. При цьому точно повторює рухи свого пасажира. Попри громіздкі розміри, це поки що найлегший і найкомпактніший робот, що вміє переносити людей. FX-2 обладнаний спеціальним пристроєм, розумною рукою, яка вловлює дії пасажира. Тому робот рухатиме руками так само, як той, хто ними керує. Розробники кажуть, це диво техніки зможе допомагати людям з обмеженими можливостями. Або ж його можна буде використовувати під час рятувальних операцій, там, де місцевість не дозволятиме проїхати автівкам. Запевняють, роботи, які переносять людей, стануть незамінними в майбутньому. Двоногі машини нам знадобляться. Цього робота можна буде використовувати як транспортний засіб на поганих дорогах, або ж коли треба буде піднімати щось сходами. На відміну від далекого майбутнього, зовсім скоро на FX-2 вже чекає почесна місія. Із 9 лютого разом зі ще 85 іншими роботами він допомагатиме проводити зимову олімпіаду. Під час ігор машини зустрічатимуть гостей, прибиратимуть, стежитимуть за безпекою. FX-2 вже встиг прославитися, брав участь в естафеті передавання олімпійського вогню на урочистій церемонії. Робота створили спеціально до естафети олімпійського вогню. Тоді люди вперше його побачили. Під час естафети смолоскип передавали по черзі люди і роботи. Долучили й уже відомого в Південній Кореї робота «Х'юбо». Його створили в тому ж Інституті науки та технологій для рятувальних операцій. Японці, які приймають літню олімпіаду 2020 року, намагаються не відставати від корейців. І вже анонсували, що їхні гості в аеропортах зустрічатимуть механічні помічники, а для спортсменів побудують ціле роботизоване село. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Жителі Землі сьогодні спостерігатимуть унікальне небесне шоу. Три рідкісних астрономічних явища відбудуться в один і той самий час. Супермісяць, блакитний місяць і повне місячне затемнення. Востаннє таке було 152 роки тому. Супутник максимально наблизиться до Землі, здаватиметься більшим та яскравішим, а також матиме червоний відтінок. Найчіткіше явище буде видно жителям Австралії, Азії, російського далекого сходу, а також західного узбережжя США. Унікальний феномен покажуть наживо на сайті НАСА. Розпочнеться трансляція о 12:30 за київським часом. Астрологи радять сьогодні не перевтомлюватись, тож бережіть себе і тих, хто поруч. До зустрічі о 17:40.